Куди знову поїхав Путін і для чого, і що про нього кажуть тепер нарешті правдиво в Сполучених Штатах Америки і не тільки, говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, найближчі дві інформаційні години проведемо, друзі, разом. Саме тут, в прямому ефірі 24-го, де ми всі і опинилися, за що ми дуже дякуємо. Не Лондон-Паріж, знаєте, як у них там співають в їхніх руснявих піснях, але російські пропагандисти тішаться і цілою таку ланцюжок міст, які останнім часом відвідав Путін, збирають, нанизують, тому що розуміють, що, напевно, він не скоро ще десь покаже своє чи двійникове, але як не крути, ботоксне обличчя. Москва, Пекін, Пермь, Ростов-на-Дону, рахують вони оці пункти призначення диктатора, які він ще так-сяк може відвідати і показати, що буцімто він такий легітимний, ото як один уже був. А тут у них Путін легітимний, каже, дивіться, я такий, мене зустрічають в Пекіні, мене зустрічають в Киргизії, це взагалі більш ніж гідно. Ну хто ж, хто з вас не хоче поїхати до Киргизії? Бачите, а Путін таки взяв, хотів і поїхав. До Пекіна з'їздив, правда, загубився там ще серед 130 представників інших держав. Але так вже тис того Сі Цзіньпіня, той вже каже, я вже змучився стояти, ну Путін тис. Тепер Путін поїхав тиснути ще дещо, бо йому тиснуть йому проблеми на фронті, які зараз несе російська окупаційна армія і має. Путін, здається, почав здогадуватися, думаю, дай, ну я перевірю, принаймні створю вигляд того, що я щось перевіряю. І поперся туди, куди він, мені так здається, що він дуже за ним сумує і просто їздить туди згадувати. Знаєте, так сідає, ставить таку самотню черчину, кладе на неї скибочку українського сала, про яке, підозрюю, мріє, занюхує так зеленим цибулинкою і думає: Пригожин, ти там як? Путін знову поїхав і приїхав до штабу Збройних сил Російської Федерації, так-так, того легендарного штабу, який брав у червні Пригожин, бо Путін бере дещо інше, а Пригожин брав штаб у Ростові-на-Дону. І от Путін, який неодноразово його відвідував, зауважую, це не лише я, а вже і оглядачі, він туди знову припхався. Востаннє він проводив там нараду і заслуховував доповіді військових 19 серпня. Там майже потім, нагадаю, через кілька днів, як Путін туди з'їздив, більше ніколи і нікуди не зможе з'їздити Пригожин, того що 3 серпня, через пару днів, відбувся його останній польот. От Путін, напевно, з'їздив, подумав, час з тобою прощатися, уже не друже. І от знову Путін приїхав послухати, він тепер Герасимова. Герасимов з дуже, зараз ми покажемо, знаєте, таким стурбованим обличчям його зустрів. І ось як виглядала ця бесіда двох Путіна і Герасимова. Прошу. Був краток, бо сказати то нічого. Путін якось не став особливо коментувати війну, в якій він програє по всіх ділянках фронту, а передав привіт командирам. Все, на що спромігся. Ну, а Герасимов, генерал армії і командувач, начальник генштабу Збройних сил Російської Федерації, поки що пише, напевно, іншу нову доктрину, а тим часом звітує Путіну, що все за планом. Ну, а що ж. До речі, Герасимова оце витягнули, давно ми його не бачили. Того, що Шойгу такий просто медіа активний і постійно десь з'являється періодично, то вони якихось трупа своїх начальників штабів Чорноморського флоту Російської Федерації дістають. А ось Герасимова давно видно не було. Певно пише доктрину нової війни, іншої. Сподівається на останній п'ятий шанс. От, і а тут вони зустрілися, бачимо, з не дуже розумним обличчям. Герасимов папірці дістав, карту, напевно. Вони люблять карти діставати всі, у них там на півночі якась, може, генетично закладена, то Лукашенко карти дістає, то ці. Гляньте, присіли, походили, все червоне, боже, Совєтщина, як вона є. І зелене поставили деревце. Навряд чи воно допоможе якомусь свіжому повітрю і свіжому диханню в їхньому наступі, який не вдається під Авдіївкою, зокрема. Так от, заслухав Путін доповіді військових, поговорив з Герасимовим, і Герасимов повідомив Путіну, що об'єднане угруповання військ Російської Федерації вирішує завдання відповідно до плану спецоперації. Але який той план, вже сам Герасимов не знає, хоча листків було там багато. Нагадаю, що напередодні стало відомо про те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав Авдіївку Донецької області, яку намагаються уже з 10 жовтня невпинно штурмувати, причому вже вдень і вночі російські загарбники. І наш головнокомандувачний штаб, який брав Пригожин, який йшов бунтом проти диктатора, а в саме просто лігво ворога фактично їде, аби підтримати українських бійців, аби поспілкуватися з ними. Авдіївка тримається, вдається відбивати нашим військовим всі ті штурми та
атаки росіян, які вони зараз безупинно здійснюють, причому здійснюють їх методично, не полишаючи намагання оточити Авдіївку. Їм це не вдається, вони цього не розуміють, кидають і кидають туди дедалі більше сил, резервів. Уже до тисячі доходить за добу кількість знищених російських окупантів на Авдіївському напрямку. Утім, хіба ж їм це? Путін же ще 900 тисяч буде відправляти і 950 мільйонів всіх, навіть яких немає. Ну, навіть отих уже з дитсадочку скоро будуть пакувати і відправляти. Прости мене, Господи. Так от, Залужний їде до Авдіївки, а Путін їде до цього Герасима, який теж, дивіться, сидить і простижує свої неширокі штанішки в цьому штабі в Ростові-на-Дону. А чого ж ви на передову? Ви ж так, у вас ж там все добре йде по плану, відповідно до спецоперації. З'їздіть, підтримайте, послухайте. Вас знову запитають, де снаряди, вас знову запитають, де авіація, якої вже майже немає. Бо якби ви тільки бачили, що там пишуть уже ні Сладка, Сладковий і всі інші російські пропагандисти, російські воєнкори, воєнні злочинці, вони кажуть, уже так скоро не те, що літати ми нікуди не зможемо, бо атакамси є, а прикриття російських аеродромів немає ніде. Кажуть, де ви колупалися, Герасимов? Не лише. Чого ви нічого не прикривали? Там такі проблеми всередині російських окупаційних військ. А ці зустрічаються біля зелененької квіточки. І не лише біля неї, а біля величезного портрету Путіна, російського диктатора. Ну, йому, напевно, мало на двійників милуватися. Він себе ще всюди обвішався самим собою. Мало хто помітить цю деталь, але ми наше око пильне. Путін, який відвідував цей Ростов-на-Дону, гляньте, сів прямо під своїм портретом. Чи то Герасимов на нього вночі молиться, я, звісно, не знаю. Може, це йому поможе. Вони ж люблять то ікони возити по Криму, який постійно під прицілом нашої армії, думаю, що це врятує. То от Путін їм обвішатися люблять. Потім, напевно, знімуться і як реліквію будуть возити на заміну тим боєприпасам, яким немає. Путін їм і будуть кидатися. І от він фотографії прямо під цим портретом і зробив. Чи він якось пишається собою, чи милується собою. Ну, але от В цьому і є весь російський агресор, диктатор, тому що вони можуть тільки зустрічатися, дивитися на ось ці карти, нічого не розуміючи, що робити далі, розробляючи собі якусь віртуальну реальність, що в них є перемоги, що в них все йде за планом, і знову просто брати і переносити ті свої рамки завдання, в межах яких вони хочуть то чи вийти на кордони Донецької, Луганської областей, то ухвалити нові територіальні реалії, то побачити десь, що хтось в Україні хоче миру, як це побачив Путін, та, про що він сказав в Пекіні. Ось такі дивні. Але світ все бачить і робить вердикт російському диктатору Путіну. Кажуть, що недалеко він і все оце його поплічництво, яке думає тільки про одне, як знищити український народ і не лише. Так от, вони вже на вагах світового тероризму і диктатури просто майже урівнялися. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден говорить, що якщо ще не через знак дорівнює, але через кому, в одному реченні, в одному рядку, вже можна поставити прізвище Путін і російський режим, а також Хамас, бойовиків, які прийшли вчиняти геноцид проти народу вже ізраїльського. Як характеризує зараз ось ці режими глава Білого Дому, давайте разом і почуємо. Хамас і Путін представляють різні загрози, але вони мають одну спільну рису. Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію, повністю знищити її. Ці конфлікти можуть здатися американцям далекими і цілком природньо запитати, чому це має значення для Америки. Історія навчила нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, коли диктатори не платять ціну за свою агресію, вони спричиняють більше хаосу, смертей і руйнувань. Якщо США не допоможуть зупинити апетит Путіна до влади і контролю в Україні, він не зупиниться на вторгненні, перейшовши до інших завоювань в Польщі або в країнах Балтії. Ми не можемо дозволити вузькопартійній злій політиці стати на заваді нашій відповідальності величної держави. Ми не можемо і не дозволимо таким терористам, як Хамас, і тиранам, подібним на Путіна, перемогти. Я не згоден, аби це трапилося. А згодна з Байденом Урсула фон дер Ляйн, президентка Європейської комісії, демократія зараз потерпає від потужних вітрів, каже вона, зауважує і прямий обов'язок як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу, їхньої співпраці і колаборації у протистоянні ось таким диктаторським штормам і вітрам є захищати світовий порядок від цих вітрів, які уже не просто дують, а набувають штормової сили. Війна Росії проти України і терористична атака Хамасу проти Ізраїлю мають одну спільну рису. Уважує, підмічає, бачить її, бо цього вже не приховати, і Урсула фон дер Ляйн, яку ж і Російська Федерація, і Хамас намагаються вбивати якомога більше безневинного мирного населення. Тому вони є подібними одне до одного. Про це заявила президентка Єврокомісії, добрий друг України Урсула фон дер Ляйн. Давайте разом її почуємо.
Іран, патрон Хамасу, хоче лише підживляти полум'я хаосу. Росія, яка є клієнтом Ірану у часи війни, уважно за цим спостерігає. Росія і Хамас є подібними. Як заявив президент Зеленський, їх сутність одна. Обидві навмисно шукають безневинних цивільних людей, включаючи немовлят та дітей, щоб вбити або захопити у заручники. Це варварський шлях ведення війни. Якщо залишити все, як є, ця зараза має потенціал до поширення в регіоні Європи, по усьому Близькому Сходу та Індо-Тихоокеанському регіону. Наші демократії під постійною та системною атакою з боку тих, хто ненавидить свободу, оскільки вона загрожує їхній владі. Вже понад 600 днів наші друзі з України воюють та вмирають за свою свободу у боротьбі з російською агресією. І зараз Ізраїль страждає від найгіршої терористичної атаки в історії, від масового вбивства євреїв найгіршого з часів Голокосту. Ці дві кризи є різними, але вони закликають Європу і Америку зайняти позицію та стояти разом. Коми, крапки, порівняння, здається, в усіх реченнях, які зараз намагаються кров'ю писати диктаторські режими, режими демократичні і цивілізовані, вже розуміють, де треба ставити правильні знаки. Принаймні, хочеться все вірити, і що кінцем цієї історії буде знак оклику переможний демократичних режимів над диктаторськими. Сергій Жернов, екс-співробітник КДБ та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, долучається зараз до нашого ефіру. Сергій, здравствуйте, рада вас вітати. Здравствуйте, Ирина, и привет всем нашим зрителям. Москва, Пекин, Пермь, Ростов-на-Дону. Очень радуются российские пропагандисты, что Путин достал свое одно место из другого бункерного и катается. Вот. Ну, они думают, что это по миру, но мы-то с вами понимаем, что как бы мир этот уже ограничен. Ограничен санкциями и ордером Международного уголовного суда. Путин сегодня приехал в ночью, ну, как он любит, в штаб вооруженных сил в Ростове-на-Дону. Я тут шучу, что он за Пригожиным скучает очень сильно, и поэтому периодически туда наведывается. Герасимов достал тоже, его мы давно не видели, достал карты, какие-то бумажечки, говорит, СВО идет по плану. Как вам? Вам тоже кажется, что идет по плану? И вот эти визиты Путина, зачем они нужны в штабы? Что он там проверяет? Насколько сильны провалы? Или ему там рассказывают очередную билиберду, что у них все по плану? Вы знаете, визиты, во-первых, они объясняются одной простой вещью. Они объясняются здоровьем старичка Путина. Потому что я как раз уверен, что это настоящий Путин, который ездил в Китай. Но если вы посмотрите на то, что он сделал, то, в принципе, даже молодому человеку там, за последние две недели перелет в Кыргызстан, значит, там переговоры большие, потом перелет в Китай, потом обратный перелет. И вот обратный перелет он не смог за один раз долететь до Ростова, ни до Москвы, ни до Сочи. Mm-hmm. Ему пришлось сначала остановиться в Перми просто для того, чтобы передохнуть. Просто передохнуть. Это перелет такой, чтобы не... Или там самолет у них, я не знаю, не может лететь так долго, не могут заправить его в воздухе там, и так далее. Вот. И поэтому он остановился сначала в Перми, потом долетел до Ростова и теперь едет, скорее всего, в свою резиденцию Бочаров-Лучей в Сочи. Вот и все. И вот этим только и объясняются все его остановки. Вот. Ну и, так сказать, для того, чтобы объяснить общественному мнению внутри России, если можно сказать, что есть какое-то общественное мнение, но на самом деле телевизору, да, то государственному, то придумываются какие-то заседания, там, вот, я не знаю, комиссия по спорту в Перми, значит, посещение этого самого ростовского штаба, вот, в общем, он изображает такую бурную активность. А на самом деле это просто от того, что тяжело летать 70-летнему человеку. Тяжело летать и тяжело, по всей видимости, уже и разговаривать. Во время этих поездок Путин еще с речами выходит, ну да, что же он промолчит просто так. И вот речи эти какие-то странные немного. То говорит, я не боюсь атакамсов, мы их будем отбивать. Он уже 5 лет и пощелкал в свое время. Все никак не может, год уже скоро как щелкает. Говорит, будем отбивать, а потом говорит, ну нет, заберите обратно. Вы же понимаете, что вы и так проиграли, заберите обратно атакамсы, приезжайте на блины, говорит Путин. На самом деле, насколько сильно он боится того, что красных линий уже нет? Для Белого дома, как писала об этом и Нью-Йорк Таймс, что для Байдена красные линии стерты. И Путин, какие себе очередные, уже не красные, а может черные линии, готов еще прорисовать, чтобы хоть как-то защититься или показать какие-то победы? Ну, никаких красных линий нет, это совершенно точно. И в этом смысле, кстати, вы знаете, задают вопрос, особенно наши украинские слушатели и зрители, почему так долго, почему так медленно идет западная помощь?
И вот единственное, чем можно объяснить, ну, кроме того, что там бюрократия какая-то, но я объясняю, кстати, что западная бюрократия гораздо хуже, чем иногда советская. И вот то, что вам представляется, на самом деле, это абсолютно космические скорости западной бюрократии. Такого западная бюрократия давно не знала. И вообще вот так, как она вам поставляет вооружение, технику и даже финансы, это просто зашкаливает. У нас такого в Европе не было никогда за последние 50 лет. Так что надо понимать, на самом деле, что они сделали над собой огромное усилие. Но когда они поставляли вот вам военную технику, то было несколько порогов психологических для Запада. Да, начиналось все с бронежилетов и касок. Потом вам дали «Джавелины». Потом вам дали гаубицы и артиллерию дальнобойную. Потом вам дали танки. Потом вам дали ракеты. Потом вам обещали самолеты. И теперь вам дают ракеты более дальности, чем те, которые давали до сих пор. И вот при переходе к каждому из этих порогов нужно было сделать так, чтобы Россия не создалось впечатление, что прошло какое-то стратегическое изменение, которое дает ей право применять иное оружие, чем то, которое она сейчас принимает. Ну, грубо говоря, ядерное оружие. Вот, и поэтому американцы, вот французы вам передали, там, допустим, несколько десятков всего старых колесных танков. А американцы вам обещали сразу «Абрамсы», хорошие танки, дорогие, современные, но всего 30 штук, 31 штуку в декабре прошлого года. А до фронта дошло вообще там 10, говорят, или 15 всего пока что, да? Вот, точно так же с самолетами. Значит, самолетов вам обещали много, но практически сейчас не зашло ничего. И теперь говорят, что там 24-й год, а некоторые даже говорят 25-й и так далее. И приводят разные объяснения. Кстати, с самолетами объяснения могут чисто технические, потому что самолет – это очень сложная техника, которую вот ее недостаточно просто поставить на аэродром. Нужно, чтобы она ее умели техники обслуживать, нужно, чтобы ее умели ремонтировать, потому что самолет ремонтируется после каждого вылета, грубо говоря, обслуживается. Вот, и поэтому логистика настолько сложна в авиационной технике, тем более в военной, современной, что ее не выстроив, нет смысла вам поставлять самолеты, потому что если вам поставят самолеты, а они летать не будут, то все будут задавать вопрос, а зачем их поставили, да? И значит, поэтому сначала отстраивают всю логистику управления и технического обслуживания этими самолетами, а вот потом уже их поставляют. Это тоже логика в этом есть. Вот. И главное, то, что вам передавали очень мало, чтобы Путин не... Вот у него не было бы отмазки для себя и для внутреннего своего рынка говорить, что вот Соединенные Штаты или там Запад перешли за красные линии. Поэтому переходятся эти красные линии очень медленно. Вот атакамсы вам поставили, но поставили всего 20 штук. 20 штук не представляют никакой стратегической опасности для России. Вот видите, Путин даже там острит, позволяет себе острить на эту тему. И вот этим это, кстати, доказывает, что Соединенные Штаты Америки абсолютно правильную тактику выбрали, потому что вместо того, чтобы топать ножками и угрожать вам ядерным оружием, он острит. Потому что ничего другого-то у него-то тоже не остается делать, потому что против атакамцев сделать он ничего не может, но делает вид, что типа и не так уж сильно нас это испугало. Вот откуда все вот такие объяснения и объяснения, почему Запад так медленно переходит эти красные линии. А Сергей, а может там не 20, а 200 атакамсов? Просто как сам момент-то все-таки сюрприза, когда передали нам уже их, и сразу вначале почувствовали российские оккупанты, что они уже прилетели, а потом официально было подтверждено. Ну вот такой приятный подарочек для Украины, неприятный для них. Да, понятно, они ожидали, они оттягивали, они понимали, что этот момент передачи рано или поздно произойдет, но не знали, когда именно. Так может, вот и здесь количество на самом деле, ну, публикуется одно, а оно-то гораздо и больше. И тут уже будет ли шутить Путин и Герасимов? Конечно, вот именно в этом и заключается, что объявляется 20, а потом сколько реально поставлено, неизвестно. Это может быть и 200, потом 2000, а может быть потом 20 тысяч. Хотя говорят специалисты по Америке, что Пентагон публикует довольно точные отчеты об этом деле, что меня всегда удивляло, потому что это значит, Пентагон, когда как бы отчитывается перед Путиным, что он вам поставляет. Но в этом тоже есть объяснение, да, потому что нужно, во-первых, отчитываться внутри Америки за то,
что вам поставляется, то есть нужно показывать, какие конкретные передачи проходили. Это, опять же, издержки западной демократии. Вот вы знаете, вот в этом проблема, что воюют демократии, как вы говорите, с диктаторскими режимами. Ну, я, правда, не считаю Путина диктатором, он никакой не диктатор. Сталин был диктатором, Путин и в подметке Сталина. Подобие. Вот это, да, недодиктатор, да, да, такой, подобие диктатора. Вот Си Цзиньпинь, он, так сказать, тянет на диктатора, потому что у него больше страна, у него большой китайский брат, они там зажимают гарантии. Та і сам Сі Цзіньпінь, чесно кажучи, побільше в розмірах. І ресурси в нього побільше. Сергій Жернов зараз з нами на зв'язку, експівробітник КДБ та Служби зовнішньої розвідки. І повертається він до нас. Да, пане Сергій, я тут шучу, що Сі Цзіньпінь і по формату, і розміру, так-то уж побольше Путіна. Ну і, в принципі, рычагов влияния і давлення у нього теж немало. Після візиту Путіна в Китай Сергій Лавров, який себе почему-то називає міністром іноземних справ, я називаю міністерством ненужних справ, але, тим не менше, він попхався в КНДР. По всей видимости, тоже это произошло как раз не без добра, не без кивка или вот такой улыбочки Си Цзиньпиня, и поехал продолжать те договоренности, закреплять по поводу поставок того вооружения, которое может поставлять КНДР. Действительно ли тут мог разрешить Китай, и это не происходит без ведома Китая, просто Китай от себя оттягивает там и санкционные риски, и все остальное. И как много можно ожидать от новой волны договоренности между Россией и КНДР? У них есть что друг другу давать дальше? У России КНДР есть, потому что КНДР умирает с голода, а у России есть избыток зерна, в том числе и ворованного на Украине. У России есть что дать КНДР. У КНДР есть только одно, что она может дать Российской Федерации, это старое советское оружие. Или старое российское оружие, или оружие, сделанное по старым так сказать, технологиям советским, которого не хватает, то есть вооружения, даже не столько оружия, сколько боеприпасов. Хотя и оружия теперь у них не хватает. Потому что, вы знаете, когда в артиллерии ведет интенсивную борьбу, ей там надо чуть не каждый месяц менять стволы. А Российская Федерация уже не может делать стволы, потому что это очень сложная процедура, на самом деле, и очень много времени занимает, и у нее нет ни времени, ни ресурсов. Так что в этом смысле есть кое-что им друг дружку передать. Вот. Но самое главное, Путин в этом смысле, конечно, делает все равно геополитическую ошибку, потому что Северная Корея находится под санкциями Организации Объединенных Наций и является государством-изгоем. И когда Российская Федерация расширяет свои контакты с государством-изгоем, она делает себя еще большим государством-изгоем на мировой арене. Это играет против ее имиджа. Ну, а дальше есть анекдоты, потому что этот же самый Лавров, который был там у Ким Чен Ына, он вдруг предложил всем россиянам туда ездить, значит, отдыхать. Причем эта вещь, вот давайте мы над ними посмеемся, потому что они наши передачи смотрят. У вас огромный канал, почти 6 миллионов. Я надеюсь, что скоро на Бубукаль, может, на этой неделе вы перепрыгнете через планку 6 миллионов подписчиков. Вот они на вас смотрят, наши передачи смотрят. И давайте мы скажем, что Лавров, армянин по национальности, предпринял антирусское и русофобское абсолютно заявление. И вместо того, чтобы призывать этих глупых россиян, недороссиян, ездить отдыхать в аннексированный Крым, он предложил им ехать в Северную Корею. Таким образом, он работает на Северную Корею, вместо того, чтобы работать на Путина и на его захватническую операцию в Крыму. Вот, так это, в общем, предательство, это акт предательства. Лавров, министр иностранных дел Путина, совершил русофобский акт предательства, призвав всех русофобов и русофилов ездить в Северную Корею вместо аннексированного Крыма. Вот давайте похихикаем по этому поводу. Да, давайте. А у них там вообще так это все... И что-то этот духовник Путина тоже, кстати, в Крым как-то на днях не рвался ехать, хотя туда его отправили. Видно, они, может, чувствуют еще, что осталось им недолго там наслаждаться вот этим самым большим трофеем, как он это позиционировал, и символикой для Путина. Потому что Крым это же Украина. Это чрезвычайно интересная история. Вот о ней бы нам можно было бы как-нибудь даже поговорить поподробнее, потому что ссылка Тихона, значит, митрополита Тихонова из Псковской епархии в Крым,
это чрезвычайно важная вещь. Это вот перестановки внутри путинского режима. Это наказание Тихона патриархом, потому что Тихон слишком близок к путинской власти, к кремлевской власти, а у патриарха с Путиным кранты. То есть они там борются сами внутри себя за власть. Вот. И по этому поводу, конечно, Тихон сразу сравнил это со ссылкой на Колыму, потому что действительно, когда Крым развивался в греческие, в старогреческие времена, то он был на севере, и, значит, греков ссылали, значит, на Черное море и на север Черного моря, как вот в Российской Федерации ссылают на Колыму. И, вы знаете, да, давайте еще посмеемся, потому что, вот говорят, там, Российская Федерация, они все такие трехнутые, там, все такие православнутые, там, все они там, я не знаю, ходят в церковь. Я зашел на YouTube-канал Крымской епархии. Знаете, сколько у него, знаете, сколько там подписчиков на канале, YouTube-канале Крымской епархии? 887. Ого, уровень. 898. Это вы подписались, Сергей? Нет, я не подписался. И, кстати, вот давайте мы, обычно мы всем говорим, подписывайтесь на наши каналы, ставьте лайки, а вот здесь мы скажем, отписывайтесь от этого канала, ставьте дизлайки, чтобы YouTube, наоборот, убил это все дело. И пожаловаться, да. И, кстати, у этого самого Тихона, аж митрополита и аж духовника Путина, когда он был в этой самой Псковской епархии, я посмотрел, кстати, и сайт, и канал, YouTube-канал Псковской епархии, 40 тысяч подписчиков. У меня 106, 26 миллионов. Да? Вот, а у него всего 40, а он духовник Путина, митрополит, надувает щеки там и так далее. Ну, смешно. Но вот Крымская епархия 892, вы сказали сейчас, да? Да, 898. Ну, растет. Да, 898, но это потому, что за вчера там подписался Лавров, ему приказание там подписался, я не знаю, там Шойгу, может быть, вот все. И Герасимов. И Герасимов, да. И Путин подписался. Вот, и поэтому вот 898-й это Путин, наверное, был. Наверное, они же верят, что если возить мощи змееносца или какие-то иконы, то это спасет от прилетов атакамсов по Крыму и не только лишь. Еще один вопрос, раз уж мы... Подождите, Ирина. Что? Это еще смешнее. Да, я верю. Потому что двойник Путина привез двойник иконы. Он же привез даже не икону, а он копию иконы принес. А икона сама еще неизвестно, работает, не работает. А уж то, что копия не работает, это точно. Ну, мы заметили, что не помогает. Они, по-моему, тоже начинают замечать. Пусть не в верхах, но там внизу. Там настроения такие не очень, честно говоря, победоносные в рядах российской оккупационной армии. Если мы вспомнили о духовниках и разных вот этом ФСБшниках в рясах, там что-то Гундяев такую риторику несет непонятную. Говорит, что ядерное оружие – это божий промысел. И не было его, не было матушки России. Это ему подсказали в Кремле или он уже какую-то одиночную ведет сейчас политику? Вот, ну, здесь вот мне смеяться, конечно, сначала хотелось, а вообще это очень не смешная вещь, потому что Гундяев абсолютно сатанист. То есть то, что он сказал, это богохульство. Это просто богохульство. Да. За это лишают сана, за это изгоняют из церкви. Гундяев вообще не является ни патриархом никаким, ни священнослужителем, но хуже того, он не является даже верующим. Он не верит в Бога, потому что верующий в Бога человек не мог такое сказать. Верующий в Бога человек не может благословлять на убийство братьев по вере и братьев по славянскому братству. Вот. Они все сатанисты и они все богохульники. И это ужасная вещь, конечно, потому что Гундяев обладает все-таки каким-то влиянием, его представляют как патриарха. Он, кстати, в нарушении Конституции сидит на 6-м месте, хотя Российская Конституция запрещает выделение какой-то религии и отличение какой-то религии от других. Тем не менее, его отличают, потому что вот всякие там муфтии и прочие другие люди религиозные из 5 официальных религий, из 4 официальных религий, распространенных в Российской Федерации, сидят на задних рядах, а патриарх сидит на первом ряду, сразу рядом с Медведевым, ну, потому что тот пьяница, его надо, может, одергивать время от времени. Вот. Но, тем не менее, это нарушение Конституции. И, кстати, я не устаю говорить, что при Путине Российская Федерация превратилась, во-первых, в потемкинскую деревню, где нет никаких институтов, и где, самое главное, нет института Конституции и права. Вообще никакого. Да.
Але Путін завжди каже, що це вони правова держава, а ми, наприклад, ні. Ну, головне вірити. Сергій, спасибо вам огромное. К сожалению, ефірне время вынуждает мне говорить вам спасибо и до новых встреч. Надеюсь, мы в более расширенном формате встретимся. И вот эти все интересные темы, которые начали, продолжим обсуждать более детально. Благодарю вас, что находите время спасибо. И за вашу позицию. До побачення. Це був Сергій Жернов, співробітник АДБ та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ми рухаємося до ситуації на українському фронті, а вона для нас доволі оптимістична, а для ворога взагалі песимістична. Росіяни на фронті люто потерпають. Потерпають від браку резервів, а все тому, що українські збройні сили ефективно виснажують російські резерви під час поточних наступальних операцій і по отих прильотах Божої кари і американських атакамців по тилах і складах і місць купчення окупантів. Та не лише ще туди багато чого летить, вже все й не перерахуєш. А зате можна перерахувати втрати російської окупаційної армії як в живій силі, так і в техніці, і в авіації, що дуже важливо. За словами експертів Інституту вивчення війни американського, Україна знає, що Росія не буде проводити загальну мобілізацію, щоб брати резерви ніде. Що повинні вони відтягувати зараз всі свої склади боєприпасів і не лише подалі від лінії фронту. Все це знає наш генштаб, все це знає наша розвідка і вдало це використовує. А ось як від цього страждає російська окупаційна армія, про які тенденції говорять аналітики Американського інституту вивчення війни, прошу, разом почуємо. Ці спостереження значною мірою співвідносяться з оцінкою Інституту вивчення війни, який вказує на дефіцит високоякісних резервів у російських збройних сил і труднощі у створенні, тренуванні та ефективному розгортанні нових сил для закриття прогалин на фронтовій лінії та проведення наступальних операцій. Замість цього вони більшою мірою покладаються на тактичні перекидання сил. Аналітик Королівського інституту збройних сил Джек Уотлінг додає, що доти, доки українські сили можуть продовжувати завдавати високого рівня втрат російським військам, стає можливим придушувати здатність Росії навчати і розгортати достатню кількість нових військ відповідно до необхідних стандартів і ефективно проводити наступальні операції. Дійсно, знищують методично. Окупанти, які намагаються прорватися до Авдіївки, зазнають там величезних втрат. Збройні сили України вбили та поранили майже 900 бойовиків за одну добу лишень. Зокрема, тримають наші захисники міцну оборону і завдають ворогу численних втрат живій силі і техніці. До сотні бойових зіткнень відбувається за добу на Авдіївському напрямку. Зокрема, минулої доби було 90. Про це звітує Генеральний штаб Збройних сил України. І неспокійно на Куп'янському напрямку також ворог намагається там наступати в районі Синьківки, як завжди, Іванівки, Харківської області. Також на Лиманському напрямку атакує ворог, але сили оборони не допустили втрат позицій в районі Маківки, Луганської області, зокрема. На Бахмутському напрямку ворогу не переливки, там ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщівки, це там уже давно не вдається, 2 місяці. В свою чергу сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області і йдуть бої за залізницю, дуже активні, здається так, що скоро Росія там вже буде тільки паровозиками в іншу свою сторону на болота їхати. Окрім того, ситуація все одно, на превеликий жаль, складна в самій Авдіївці. Атакують і позиції Збройних сил України невпинно вороги. При цьому вони достирують вщент те, що залишилося від мирних цивільних багатоповерхівок. Там також перебувають люди. До 1600 осіб ще залишається. Але ворогу що? Вони ж звикли бомбити і стріляти по мирному населенню. Їх це ніколи не зупиняє. Навпаки, вони ще можуть використовувати населення як живище для себе. Росіяни не припиняють штурм уже добу, не впино, і намагаються оточити Авдіївку. Керівник Авдіївської міської військової цивільної адміністрації Віталій Барабаш повідомляє про те, що зараз ситуація в Авдіївці дуже важка. Ми розуміли, що вони полізуть найближчими днями, але не думали, що вони підуть вночі. Хоча військові чітко сказали, що вночі будуть штурми, хлопці були готові. Нова хвиля не менш потужна, ніж та, що була 10-11 жовтня. Знову велика кількість техніки. Хлопці тримаються, все відбили, але дуже важко. Ситуація важка. Всі позиції тримаються, але ворог тисне. Не полишає спроб місто оточити. Але не вдається їм цього зробити, тому що наші сили оборони дають гідну відсіч. Також аналітики Інституту вивчення війни розказали, як Збройні сили України зайняли лівий берег Херсонщини, що ми обговорюємо вже не першу добу. Дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти України форсували Дніпро, розгромили там війська окупантів. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І вони вважають, що наступ Збройних сил України на лівому березі Дніпра Херсонської області цього разу найбільш масштабний, ніж ті рейди, що були раніше. На це вказують геолокаційні кадри, зокрема, на присутність
відсутність українських військових вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського мосту. Російські пропагандисти заявили напередодні, що дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти України форсували Дніпро, розгромили війська окупантів в цьому районі і завоювали плацдарм у селищі Кринки. За словами росіян, піхота Російської Федерації ніби контратакувала та відтіснила ЗСУ до околиць селища. Проте сили оборони все ще контролюють деякі будинки в Кринках і чекають на підкріплення. Що це все нам відкриває? Яка зараз ситуація в Авдіївці? І як далеко буде ворог переміщувати свої літачки? І не тільки. Тарас Жевтенко, експерт з Міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, щиро вітаю. Рада від душі бачити. Слава Україні! Вітаю вас навзаєм. Героям слава! Дуже дякую. Що дає нам і відкриває, пане Тарасе, ось ця можливість масштабніших рейдів, які зараз відбуваються на лівому березі Дніпра Херсонської області, звісно, в рамках дозволеного, але які це перспективи дає нам, коли ми бачимо, що вже успіхи такі дійсно більш глобальні, ніж були ті рази? Ну, власне, по-перше, ми справді бачимо, що росіяни в тому напрямку слабші, аніж можна було очікувати, так? Тобто, ну, всі наші попередні спроби закріпитися на іншому березі Дніпра, вони, скоріше, були, ну, скажімо так, спробою оцінити те, що в росіян є на цьому напрямку, які ресурси, які сили вони можуть кидати на те, щоб нейтралізувати спробу Збройних сил України все-таки закріпитися на лівому березі, ну і, власне, наскільки ефективно росіяни це можуть робити. За кілька наших спроб ми, я так розумію, оцінили те, що росіяни реально здатні зробити на цьому напрямку, ну і, зрештою, ми до певної міри їх, так мовити, понервували, так? Так, і зрозуміли, яким чином нам треба правильно діяти так, щоб мати максимальну можливість для того, щоб закріпитися в тих точках, де от ми зараз тримаємо позиції. Ну і, власне, таким чином ми стратегічно досягаємо теж досить серйозного результату, навіть при тому, що ми, можливо, не маємо зараз нагоди і немає, можливо, навіть потреби на цьому напрямку робити якісь більш активні дії і рухатися далі, але тим не менше, стратегічно це дуже важлива річ, тому що ми таким чином змушуємо росіян, ну, як мінімум, замислюватися про те, що додатковий ресурс їм потрібен не тільки на Запорізькому напрямку і на Авдіївському напрямку, а треба додатковий ресурс підтягати ще і на Херсонський напрямок, враховуючи те, що, як ви правильно говорили, росіяни несуть системні і дуже великі втрати впродовж останнього часу. Тут я ще додам до цієї думки іншу про те, що ми так само системно і масштабно впливаємо на російську логістику і на здатність росіян поповнювати додатково ті ресурси, які в них є і в живій силі, і в техніці, і в озброєнні. І таким чином ми змушуємо росіян, ну, скажімо так, перекидати просто те, що в них є в наявності між сходом і південним напрямком. А тепер до південного напрямку додається ще, до Запорізького додається ще і Херсонський напрямок. Тобто ми поступово збільшуємо цей градус напруження для російської логістики, для російських військ, і зрештою ми змушуємо їх до ситуації, коли вони не будуть мати можливості концентрувати десь в одному чи на кількох ділянках фронту ті засоби і сили, і ураження, які в них є. Ну і зрештою таким чином ми собі забезпечимо або рух більш вільний і більш безпечний, якщо можна так сказати, на Запорізькому напрямку, так, просування Збройних сил вперед, або ми таким чином зможемо досягти ситуації, коли росіянам уже просто не буде чим здійснювати ось цей шалений тиск на нас на східному напрямку, який ми бачимо біля Авдіївки. Погоджується з нами і з вами, зокрема, британська розвідка. Її аналітики Міністерства оборони Великої Британії кажуть, що наявність і наслідки вже перших влучань атаки МС по аеродромах в Бердянську та Луганську, вони матимуть довгостроковий ефект, а саме і впливатимуть на ось цю логістику і місця розташування росіянами, зокрема, й авіації. І вплине це, в свою чергу, як на здатність оборонятися, так і на спроможність наступати. Я от думаю, як далеко вони тепер будуть передислоковувати свої літаки, вертольоти і з тих місць, куди вони їх передислокують. По-перше, чи можемо ми і туди так, ну, або божа кара дістати? А по-друге, наскільки ефективність їхня дійсно впаде? Ну, насправді, тут це трошки такий відкладений результат стратегічний. По великому рахунку, найбільш відчутними ось ці удари по російських аеродромах, де базується їхня фронтова авіація, буде в тому, що тепер справді росіяни будуть змушені
відігнати ці літаки далі, для того, щоб, ну, принаймні, з дальністю 160 кілометрів ті ракети атаки, які в нас є в тій модифікації, не могли дістати і не могли нищити, якби, російську авіацію, поки вона знаходиться ще на аеродромах. Насправді, російська фронтова авіація – це одна із ключових проблем для просування Збройних сил України і на південному напрямку, ну і зрештою для по всій лінії фронту, так, для того, що роблять наші оборонці, як вони планують і здійснюють наші уже і оборонні, і наступальні операції. Бо по великому рахунку в нас засобів протиповітряної оборони наземного базування з достатнім радіусом дії, на жаль, недостатньо для того, щоб ефективно відігнати російську фронтову авіацію, щоб вона не могла створювати проблем як для сухопутних підрозділів Збройних сил України, так і для цивільного населення. Ну, тому що всі ці жахливі історії про те, як росіяни скидають керовані авіабомби на мирні квартали і Херсонщини, і Херсону самого по собі, так, і Харкова, і так далі, це все, от якби, це все це історія. І відігнавши російську фронтову авіацію далі, ми, звичайно, ми поки що не можемо повністю нейтралізувати цю загрозу, так, але ми робимо для росіян набагато складнішими процеси підготовки таких операцій, вильотів і так далі. Зрештою, російській фронтовій авіації тепер треба буде набагато більше часу для того, щоб виходити на рубежі пуску ракет і бомб. Ну і відповідно таким чином ми до певної міри створюємо росіянам незручності. Зрозуміло, що ця проблема буде вирішена тільки в комплексі продовженням ось цих ударів не тільки по аеродромах, так, де базується російська авіація, але і по іншій інфраструктурі, яка забезпечує функціонування російського авіапарку. Так, це і ті самі склади з паливно-мастильними матеріалами, склади з ракетами, які теж, до речі, буквально вчора ми накрили в Криму, теж, очевидно, якби такими дальніми засобами на ураження, які є в нашому розпорядженні. Але повністю, ну, скажімо, максимально нейтралізувати цю загрозу ми зможемо тільки тоді, коли в нас з'явиться в повітрі український F-16 і, відповідно, коли ми будемо мати можливості не просто вишукувати і нищити російську авіацію, поки вона ще знаходиться на аеродромах, так, але ефективно відганяти їх і в повітряному просторі. І, ну, якби це тоді доповнить повністю цей от комплекс заходів, який нейтралізує поки що ті проблеми, які ми наразі маємо від фронтової авіації для наших захисників і для цивільного населення в прифронтових регіонах. Здається, Путін не дуже, м'яко кажучи, слухає тверезу здорову військову аналітику, чи вірить правдивим об'єктивним джерелам інформації, на відміну від нас з вами, наших глядачів. Війська Російської Федерації таки перекинули в тимчасово окупований Крим носій кінжалів, якими ото в Пекіні лякав Путін. А він так і не зрозумів, що це йому нічого не дасть, чи що це йому дасть. Може, ми щось помиляємося? Власне, теж в такій дуже добрій російській традиції це розуміння прийде до російського керівництва і до їхнього бункерного фюрера після того, коли ці МіГ-31 будуть накриті українськими Storm Shadow або скальпами. Так? От. І все одно їх доведеться залишки якісь, якщо вони будуть, забирати і кудись передислоковувати. А перед тим шинами накриють. Абсолютно. І намалюють обов'язково біля них інші такі от просто, значить, фарбою на цих, на стоянках, щоб ніби заплутати українські ракети. Так? Насправді, це більше справді такий демонстраційний і пропагандистський жест, тому що, ну, по великому рахунку, що таке кінжал і наскільки з ним добре справляється система Петріот, вже дуже добре відомо. Так? Ну, вже рахунок іде на кілька десятків, так? Фактично збитих українськими патріотами цих ракет, так званих російських гіперзвукових. Ну і зрештою, це скоріше такий суто психологічний момент, ну, тому що умовно, як це пояснює російська пропаганда. От, значить, наші МіГ-31 над Чорним морем з цими гіперзвуковими ракетами, вони будуть мати можливість знищувати пускові установки ракет «Атакмс» ще до того, як вони можуть здійснити пуски, значить, по цілях російських, в тому числі там і на південному напрямку. Ну, але тут просто питання в тому, наскільки швидко здатні реагувати російські пілоти, так, от на ці всі моменти. І друге питання, що насправді пускові установки
якими ми здійснюємо пуски ракет атак, це ті самі «Хаймерси», ті самі реактивні системи залпового вогню М270. Росіяни за ними полювали ще з літа минулого року, і жодної такої установки вони не знищили. Чим їм зараз допоможуть МІГ-31 над Чорним морем, якщо вони до цього мали весь арсенал, в тому числі ті самі «Міги», які злітали тільки з території Білорусі, так, і теж здійснювали запуски гіперсилкових ракет по території України. Чим їм зараз допоможуть ті самі «Міги» і ті самі ракети тільки над Чорним морем, ну, дуже важко собі насправді уявити. Тобто, скоріше за все, що це не якась суто така професійна військова логіка і професійний військовий розрахунок, а це просто пропагандистський хід, який в тому числі спрямований і проти НАТО. Це черговий раз полякати країни Альянсу, які мають вихід до Чорного моря, якимось своїм аналогом «НЕТ», якого, в принципі, вже всі давно перестали боятися. Авдіївський напрямок. Віталій Барабаш, очільник Авдіївської міської військової адміністрації, говорить про те, що штурми не припиняються і вдень, і вночі. Генштаб Збройних сил України каже, ну, штурмують, але при цьому і втрати до 1000 лише на цьому напрямку російських окупаційних військ. Якою ми можемо охарактеризувати ситуацію станом на зараз і яку перспективу, ну, на найближчі дні спрогнозувати, що відбувається в Авдіївці навколо неї? Ну, очевидно, що російське військове командування вирішило перетворити Авдіївку на другий Бахмут. Ну, принаймні, от в власному сприйнятті, в сприйнятті політичного керівництва Російської Федерації, в сприйнятті російського населення. З іншого боку, стратегічно вони теж приблизно повторюють ту саму логіку. На що розраховують росіяни? Ну, крім того, що, очевидно, в них там поставлений якийсь черговий політичний дедлайн пропагандистський, да, що там, умовно, там до кінця жовтня взяти хоча б якийсь населений пункт для того, щоб можна було російській пропаганді від чогось відштовхнутися, так, і щось показати. З іншого боку, стратегічно росіяни намагаються пробувати робити з нами те, що ми робимо з ними в плані навантаження вже нашої логістики і навантаження на підрозділи Збройних сил України. Створюючи ось таку максимально гарячу точку, принаймні в, ну, якби на географічному напрямку для Збройних сил України, росіяни намагаються зробити те саме, що фактично пробуємо зробити ми з ними, не дати нам можливості перекинути додаткові сили, в тому числі для того, щоб на південному напрямку рухатися швидше і ефективніше долати російські лінії оборони там. Тобто, ну, росіяни в міру своєї спроможності, так, зрозуміло, що вони в при плануванні будь-яких операцій завжди роблять основний акцент на кількісні показники, да, тобто вони завжди давлять масою і живою силою, і технікою власною, там, де це можливо, ну і зрештою там щільністю вогню артилерійського, авіаційного там і так далі. І от, власне, це росіяни намагаються зробити, сфокусувавши зараз на Авдіївці по максимуму той ресурс, який їм є доступний. І таким чином вони сподіваються, по-перше, що ми не зможемо вчасно посилити наші наступальні операції на тому самому південному напрямку. І з іншого боку, стратегічно росіяни таким чином пробують змусити нас використати ще і додаткову частину нашого стратегічного резерву для того, щоб, ну, скажімо так, укріпити наші позиції саме на напрямку Авдіївки. Ну, власне, для росіян це такий проміжний, так би мовити, та тільки проміжна спроба. Вони розуміють, що їм треба зараз по максимуму встигнути це зробити до настання, ну, такого вже такої вже типової класичної осені і зими, коли наступальні операції, в принципі, будуть трошки призупинені через ймовірні складнощі з погодними умовами, так, і росіяни намагаються до того часу отримати хоча б якийсь мінімальний тактичний результат для себе, щоб продати це через пропаганду власному населенню. Ну, а з іншого боку, для того, щоб мати можливість за оцей зимовий період поповнити втрати особового складу, до певної міри поповнити втрати техніки, і вже на наступний етап уже такої весняно-літньої кампанії мати можливість з цим додатковим ресурсом пробувати далі щось робити з тою ситуацією, яка в них є не веселою насправді ні на східному напрямку, ні на південному напрямку на фронтах в Україні. Добре, що їм не весело, від цього трохи легше і оптимістичніше нам. Спасибі вам величезне, пане Тарасе. Віримо в Збройні Сили України. Дякую вам за роз'яснення. До наступних зустрічей в нашому ефірі. До зустрічі. Дякую.
Це був Тарас Жевтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерева. Дмитро Медведєв вчора дістав стакана, сьогодні ядерну дубинку. Зараз дві реакції на промову та виступ 14 хвилини лідера вільного світу Джо Байдена. Розкажу вам я реакцію здорової, адекватної людини фізично, ментально, морально, психологічно і Дмитра Медведєва. Тут не буду вже ніяких епітетів додавати. Це ви можете послухати від мене і так щодня. Президент України Володимир Зеленський відреагував на промову Джо Байдена, яка пролунала в ніч на 20 жовтня по за київським часом близько 3-ї. Інвестиція Сполучених Штатів Америки в оборону України гарантує довгострокову безпеку для всієї Європи та світу, запевнив український президент. Так, він назвав промову президента Байдена потужною і запевнив, що разом країни не дозволять знищити свободу і демократію. Цитую Зеленського. Показуємо вам. Я вдячний Джозефу Байдену за його потужну промову. Разом ми не дозволимо ненависті знищити свободу, а терористам демократію. Україна вдячна США за підтримку та непохитну віру в те, що гуманізм, свобода, незалежність і міжнародний порядок, ґрунтований на правилах, мають завжди перемагати. Написав Зеленський, наголосив, що спільна мета України і США – захистити вільний спосіб життя для всіх наших народів, а країни, які протистоять агресії та тероризму, розраховують на лідерство Америки в збереженні спільної свободи. Непохитна двопартійна підтримка України в Сполучених Штатах дуже надихає всіх наших воїнів і весь наш народ. Інвестиція США в оборону України гарантує довгострокову безпеку для всієї Європи та світу. Не надихається, а надихується і напивається Дмитро Медведєв, так званий заступник секретаря Радбезу Російської Федерації, колись замінник Путіна на посаді президента, дістав він келих, не помитий, очевидно, ще, і теж прокоментував промову Байдена, а головне – інвестицію. Як Байден сказав, що це корисна і потрібна інвестиція і для американського світу, і для всього цивілізованого світу, що інвестиція в Україну є вдалою, потрібною, і це захистить весь цивілізований світ, на який зараз просто нападають такі диктаторські режими. І що це розумна інвестиція, цитую Байдена, а зараз світ переживає переломний момент. Все вже переламалося в голові у Медведєва. Знаєте, я почну спочатку, бо там так дуже довго, але хотіла би почати спочатку, а почну з кінця. Нового нічого. Підтримав терористів, він, значить, бойовиків Хамасу. Сказав, що церква їхня, яка є насправді ФСБшним утворенням, вона відродиться. Інтіфада, він каже, буде вічно. Це так вони називають араби і бойовики свій буцімто визвольний рух. І, звісно, що дістав Медведєв? Все, що й завжди. Ядерні погрози. Ядерну дубінку. Каже, що кількість тієї зброї, яка постійно поставляється кривавим злочинним заходом Україні, вона рано чи пізно, каже він, перейде в якість. Осколково-фугасні, кумулятивні, запальні і об'ємно детонуючі заряди, пише Медведєв, зараз ми вам покажемо, каже, перетворяться в заряди ядерні. І трик ставить крапки, бо ну там таке враження, що він методично, регулярно, по завданню, раз в тиждень треба дістати ядерну дубінку. Між тим, бачите, там дуже багато, я не думаю, що це варто нашої уваги все обговорювати, те, що виписує Медведєв, чи хтось пише йому, боже, більше мільйона підписників, хто це читає? Ну, ми, звісно, теж, бо ми маємо все одно, він є представником влади російської, так би мовити, як не крути, і він віддзеркалює ті настрої, які в кремлівській верхівці там циркулюють. Ну, бачимо, що настрої панічні, бо зазвичай дістає Медведєв ядерну дубинку після поставки Україні леопардів і абрамсів, наприклад, так? Після поставки Україні шторм Шедов, як вони кажуть, і поставок іншої далекобійної зброї. Тепер після поставки атакамсів. Він щось довго якби й мовчав. Щось йому от, так. Бо він був зайнятий, він підтримував бойовиків Хамасу. А тепер він от звільнився дещо і написав ось це. Каже, що нерозумна взагалі інвестиція, ті гроші, які Байден пропонує відправляти Україні, тому що ці гроші витрачаються на смерть інших людей, каже Медведєв, і представники режиму якого, окупаційні війська Росії, йдуть вбивати нас. Але Медведєв каже, що це Штати витрачають на смерть інших людей. Дуже обурений Медведєв тим голосуванням українського парламенту, першим читанням закону про заборону Російської православної церкви і філії ФСБ, яка себе називає УПЦ, тепер навіть буцімто без приставки МП, вони себе так вирішили. От, то дуже незадоволений Медведєв тим, що хочуть перекрити тут їхні пропагандистські і різні грошові потоки через ці церкви, які вони проводили. І каже, що це просто отсіклі православних від калібелі материнської церкви.
але в ту калибель, бо багато притямних представників колишньої УПЦМП переходять до українсь до Православної церкви України, і віряни в них притямні теж ходять до київських українських єпархій, де в церквах проповідується не російська пропаганда, а слово Боже. Це така є дещо різниця між цими церквами, але Медведєв із затуманеними від алкоголю очима її не бачить. Ну ось просто дві реакції. Ви робіть висновки, друзі, самі. І робіть, будь ласка, донати на Збройні Сили України. Дуже вас попрошу. От просто тут зараз бачите, ви бачите, як зараз гаряче просто всюди. Які бої ведуться на Авдіївському напрямку. Ворог штурмує наші позиції на Лимано-Куп'янському. У них завдання є. Шойгу, Герасимов, які шукають боєприпаси, між тим ставлять завдання. І Путін ще все це буцімто перевіряє. І думає, що вони чогось досягнуть, але насправді ні. І щоб вони точно в цьому помилялися, а наші захисники могли гідно давати відсіч ворогу, давайте, будь ласка, перейдемо за цим QR-кодом і побачимо, що продовжується наш збір від 24-го каналу. Нам потрібно, сподіваюся, що це збір, підкажіть мені, будь ласка, який ми показуємо на дрони Гець, так, для 130-го батальйону ТРО, тому що одразу два збори зараз триває від нашого телеканалу. Ви із другим збором можете ознайомитися на сайті 24-го, який я закликаю читати в розділі «Фон 24». А зараз із одним з них ознайомлю вас я. Я нагадаю, що збираємо ми на 12 FPV-дронів Гець для 130-го батальйону територіальної бригади територіальної оборони. Ці дрони, нагадаю, вони їх називають такими геймченджерами фактично в війні безпілотники. Вони призначені для знищення техніки та живої сили ворога. Виготовляються вони в Україні, це дуже важливо. Постачаються готовими для польотів уже і не потребують додаткової збірки. Просто купив, поставив і більше не бачимо ворогів в великій кількості, а ви ж так любите дивитися їхні втрати. От що вони були яскравими, глобальними, масштабними і сягали навіть не 1380 осіб, а 11380 осіб. От давайте піднатиснемо. Друзі, 300 тисяч нам потрібно, 44% вже вдалося зібрати. Буду вдячна вам, якщо ви це зробите. І поки ви шукаєте цей збір, переходите за QR-кодом, а я впевнена, що саме це ви і робите, я іду зараз на невеличку паузу, але не просто так відпочивати, а готувати нову інформацію з нею і повернуся за кілька миттєвостей. Ви теж приходьте, не пожалкуєте.